Вітаю усіх! 17 березня в Умані уже вдруге відбудеться фестиваль пісні, який має назву «Пісні, народжені в АТО». І сьогодні у нашій студії двоє чоловіків, які мають безпосереднє відношення до даного фестивалю. Це Сергій Іванович Кононенко та Руслан Олександрович Давидович. Вони пишуть пісні, вони були в АТО, вони мають стосунок до волонтерської діяльності. І взагалі вони чудові творчі українські чоловіки. Вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Найперше хочу, щоб ви розповіли, як з'явилася ідея такого фестивалю і як він приїхав до Умані. Ідея фестивалю пісні народження в АТО зародилася в Дніпровській обласній адміністрації за допомогою патріота і дуже ініціативної людини Юрія Голика. І ця ідея розвинулася, і перший фестиваль був проведений в 16-му році, влітку 16-го року. Туди попали 60 бійців, які протягом антитерористичної операції писали там, на фронті, свої пісні. Із цих 60 бійців комісія відібрала 20, серед яких був я і Руслан, і ми були на концерті цього фестивалю в Дніпрі і стали лауреатами першого всеукраїнського фестивалю пісні народження в АТО. На щастя, цей фестиваль мав продовження, історію, і на сьогоднішній день планується проведення вже третього фестивалю, знову у славному Дніпрі. Фестиваль відбудеться 9 червня, а от концерти, які по факту цього фестивалю відбуваються по всій Україні, вони проводяться в тих містах і містечках, звідки приїхали лауреати чергового фестивалю. Так як я був лауреатом фестивалю першого і другого, появилася ідея проведення таких фестивалів в Умані. І минулий рік, майже день в день, 18 березня, був проведений в Умані перший концерт фестивалю пісні народження в АТО. Тож цього року буде у нас уже другий такий концерт. Слід зазначити, що Умань тут не пасе задніх, більше таких міст, крім Києва і Дніпра, в Україні нема. І ми єдине, можна сказати, місто в Україні, яке проводить уже такий фестиваль вдруге. Скільки цього року буде виконавців в Умані презентувати свої пісні? Ну, ми трошки поміняли формат фестивалю, і сьогодні прийнято таке рішення, що ми не тільки будемо давати слово лауреатам фестивалю, які вже співали в Дніпрі і в інших містах, а і давати можливість заспівати своїх військових пісень ще хлопцям, які ніде майже не приймали участі, які маловідомі, які відомі може на своєму там місцевому або там максимум районному рівні. То в нашій програмі будуть приймати участь 19 виконавців, це 15 бійців, які будуть виконувати по одній-дві пісні. Серед них половина лауреатів, людей, які вже пройшли декілька концертів, а половина – це ми намагаємося відкрити для України інших бійців, інших авторів, які, може, загалом вся Україна ще й не знає. А що ви будете виконувати? Я буду виконувати пісню, нашу спільну з Русланом пісню. Руслан написав просто фантастичні вірші, які мене не могли не зачепити. А я дуже довго писав музику. Я буду виконувати пісню, яка називається «Луганщина». Це наша спільна з Русланом пісня. Ви, здається, вже виконували її? Так, я її декілька разів виконував тут. А взагалі, як вдається привести усіх виконавців до Умані? Наскільки це складний процес? Знаєте, організаційні моменти – це доволі складно, і процес доволі складний. Але я тут хочу подякувати всім уманчанам, які до цього долучилися, і представникам райдержадміністрації, і представникам райради, і представникам міста, і відділу культури, зокрема, який величезну роботу провів по складанню сценарія. Це доволі складна тема, і без спільної такої роботи на досягнення результату навряд чи би у нас вдалося щось зорганізувати. Я хочу сказати, що саме те, що і громада Уманщини, і влада Уманщини, і волонтери Уманщини, і бійці, які мешкають на цій території, от саме завдяки тому, що ми всі хочемо провести такий фестиваль,
все, я думаю, відбудеться дуже непогано. В кількох містах України мають відбутися концерти перед тим, як буде вже фінальний у Дніпрі? Це важко сказати. Я знаю, що на березень місяць заплановано, крім Умані, ще два місця. Це Запоріжжя і місто Обухів Київської області. Скільки буде далі, це дуже складне питання. Справа в тому, що у нас нема графіків, у нас нема обязаловки. Все будується чисто на добрій волі. От уманська громада, уманська влада, уманські волонтери проявили таку добру волю, вирішили провести другий такий фестиваль. Якщо якісь інші населені пункти проявлять таку добру волю, ми приїдемо туди. А минулого року в скількох містах відбулись концерти? Складно сказати, в середньому два концерти в місяць, близько 30 міст. Близько 30 міст. Таким чином, от за три роки ми з Русланом об'їздили, дали тільки в рамках фестивалю пісні народження в АТО близько 100 концертів. І якщо перейдемо до Руслана. Ваш колега, товариш розповів, що ви були в АТО. Ви пишете вірші, ви пишете п'єси, ви виконуєте свої пісні. Розкажіть, будь ласка, про як до вас приходить муза? Когда песня стоящая того, чтобы ее показать слушателю или зрителю, в моем понимании, она всегда приходит после больших потрясений в моей жизни. То есть сначала идет потрясение, потом я его в своей душе и в своем разуме перевариваю, и потом это все появляется на листке бумаги, прорабатывается, и я выхожу с этим на сцену. Великим потрясенням, я так розумію, стали події на Сході, війна, АТО. До того ви писали вірші, пісні? Да. З 15 років я почав писати пісні, стихи. В принципі, йшов таким же путем. Наскільки відрізняється потрясіння ті, які були, можливо, в юності, які наштовхували вас на створення віршів і пісень, і те, що відбувалося на війні? Для моєго серця, нет різниці. Оно, если ранится, то оно ранится по-настоящему. Или это неразделенная любовь, которая у меня была. Неразделенная, она была разделенная, но просто девочка, которую я полюбил впервые в жизни, она уехала за границу. Для меня это было большим первым потрясением. Я не знаю, тут нет критерия, были больше они на войне или меньше. Они были, и поэтому появились песни. Просто тематика песен стала уже военной. І все. Як сьогодні? Наскільки часто з'являються пісні і вірші у вас? Я так розумію, ви вже повернулися у мирне життя. Да, я в 15-му году вернулся домой, написал большую часть песен после возвращения домой. Недавно в Полтаве, благодаря волонтерам и небезразличным людям, моим друзьям, я записал свой второй альбом. Который мы посвятили событиям, которые произошли на фронте 12 июня 2014 года, когда подразделение 79-й аэромобильной бригады попало в засаду, и погибшим в этот день ребятам мы посвятили этот альбом. Песни для этого альбома писались в течение года, это 11 песен. А если говорить про АТО, как вы потрапили на войну? Если говорить про АТО, то завтрашний день, 17 марта, сыграл решающую роль в моем выборе. Я решил именно в свой день рождения пойти в военкомат и заявить о том, что я готов защищать свою землю. Я это сделал. О чем никогда до сих пор, по крайней мере, не пожалел. Мы за неделю до этого момента сидели с братом на пороге, перекуривали. Я ему сказал: «Сереж, если я не пойду, то мне будет стыдно за себя всю оставшуюся жизнь». Я пошел. Да, вы служили. Я служил в 23-м батальоне. На момент моего призова по первой волне мобилизации, это был батальон территориальной обороны Запорожской области. В нем служили около 500 человек, все с Запорожской области, местные.
Ну, год той службы, которую я провел, мы провели полностью в секторе М в окрестностях Мариуполя. Там у нас были первые победы, первые поражения, первые ребята, первое боевое крещение, первая боевая семья, которая осталась до сих пор в моей жизни. Я нашел родину, но боевая семья – это люди, с которыми ты прошел определенные события. Ну, у меня были к ним особые отношения, я называл их своими детенчатами и относился к ним как мама с отцом. Несмотря на то, что мне пришлось для этого забыть о своей семье. Повернемося до вашої творчості. Да. В другий альбом, ви кажете, увійшло 11 пісень. Так. А в перший? Да, где-то так теж. Так. Тобто це вже 20 пісень. А взагалі, скільки у вас пісень, які ви присвятили саме війні на сході України? Да, вот это количество, так это и есть, да. Есть песни, которые я не пою, потому что они сырые. А то, что я готов исполнить, и за что мне не стыдно, как автору, 20 песен – это мое. Сергій розповів про те, що ви пишете слова, вірші і музику. Ви також самі пишете? Ні. З музикою проблема, тому що я чайник в этом вопросе. Ну, але ж ви виконуєте, граєте? Я виконую, но я граю на тих же аккордах, які я изучил 15 лет. Поэтому с музыкой у меня пока проблема. Мелодию я слышу, я могу начать писать песню с мелодией. То есть я слышу мелодию, потом пишу стихи. Но изобразить это на гитаре мне не хватает опыта, техники и знаний. Що особисто для вас є цей фестиваль пісні народження в АТО? І що для вас є ті концерти, які відбуваються в різних містах України? Ну, перше, що фестиваль для мене значить, це люди, які приймають в ньому участь, які теж стали небольшою сім'єю. Нас було більше, звісно, в початку, але потім события так складувалися, що залишився вузький круг людей, которых тоже можно назвать своей семьей творческой, которые друг друга понимают, разделяют, с которыми можно поделиться всем, которые не задают лишних вопросов, просто любят тебя таким, какой ты есть. Вот. Но для меня фестиваль, конечно, это была возможность выйти со своими песнями на большого зрителя, попробовать себя как в Киеве на галоконцертах с профессиональной аппаратурой на огромный 3000-ный зал, в котором выступают звезды, получить опыт таких выступлений. И, конечно, когда выходит на сцену мама погибшего солдата с цветами, обнимает тебя, целует в щечку и говорит на ухо: «Спасибо, сынок», это тоже для меня очень много значит. Завтра в Умані, це буде ваш день народження, і ви будете дарувати подарунок усім уманчанам. Що саме ви будете виконувати? Я буду виконувати дві пісні. Одна з них називається «Крещення». Вона посвящена, в принципі, событиям 5 сентября 2014 року, коли наше підрозділення попало в засаду в районі Новоазовська. Но она так лягла в альбом, що, в принципі, і событиям 12 июня посвящена, і любому боевому крещению, которое было у каждого бойца. Она получилась такая всеобъединяющая, эта песня. Вторая песня называется «Командиру». Она посвящена погибшему боевому командиру 30-й бригады, офицеру с большой буквы, которому мой брат Сергей посвятил песню. А я на основе этой песни написал как бы свою интерпретацию, вот, которая, по его словам, очень сильно отличается. И я хочу ее исполнить в память о нем и в память о всех достойных людях с офицерскими погонами, которые не дожили до этого дня. Эх, командир, как же ты не смог судьбы поворот рассчитать?
Ты просто ступил за тот самый порог, и не вернуть, не догнать. Я не знаю, за что так нам. Наши лучшие умирают. Но я верю, ты где-то там. Где нет боли и не стреляют. Эх, командир, сколько было боев, трудностей, горя, потерь. Но ты был упрямый, ты гнул свое с буквы «Большой офицер». Я не знаю, за что так нам наши лучшие умирают. Но я верю, ты где-то там. Где нет боли и не стреляю. Флагом покроют могилу твою, грянет салют и гимн. Я же стою и скорблю, и пою: спасибо, что ты был таким. Я не знаю, за что так нам наши лучшие умирают. Но я верю, ты где-то там, где нет боли и не стреляю. На душе будет новый шрам, снова лучшие умирают. Но я верю, вы где-то там. Где нет боли и не стреляю. Сьогодні у нашій студії були Сергій Іванович Кононенко та Руслан Олександрович Давидович. Вони нам розповідали про пісні «Народжені в АТО». Я вам щиро дякую за зустріч і за розмову. І бажаю завтра гарного настрою і гарно виступити на фестивалі. Дякую. Ми ще раз запрошуємо всіх уманчан. Будь ласка, приходьте, послухайте правду про війну, яка викладена, таким музичним способом.